Далі з нами на зв'язку Леонід Поляков, військовий експерт. Пане Леоніде, вітаю вас. Давайте з традиційного, так би мовити, питання до людей, які можуть оперувати саме воєнною аналітикою. 16-та доба нашої оборони. Те, що ми бачимо, те, що про що нам звітує Генштаб, це те, що ворожі колони, які були такі масштабні, згідно супутникових знімків і даних розвідки нашої закордонної, вони фактично зараз от на такому, на такій оперативній паузі. Ця оперативна пауза, на вашу думку, чим продиктована? Це непрофесійне командування, це дуже сильний спротив, саме професійний спротив Збройних сил України, це погодні умови, це ще якісь фактори. Як би ви оцінили? Це і перше, і друге, і третє. Противник, очевидно, неправильно оцінив умови, в яких він збирається воювати, недооцінив потужність Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони і переоцінив власні сили. Також далася в знаки показуха і корупція, які панують в Збройних силах Російської Федерації, зокрема в сухопутних військах, значна частина яких уже на території України. Погоду не оцінив, це все очевидні речі, які ми бачимо. Недооцінив рівень зльотаності своїх військових пілотів і багато чого іншого. Це дозволило нам наносити йому втрати, дозволило зупинити на підступах до Києва та інших обласних центрів. І на даний момент противник зупинений. Перейшов до, якщо не до оборони, то закріплюється на певних рубежах. Але повторюю, я би застеріг, звісно, не тільки наших військових, але і наших громадян від надмірної ейфорії і радості. Поки що, на жаль, причин для цього явно недостатньо. Звичайно, ми вдячні нашим військовим і всім, хто їм допомагає, за умілі дії. Але значною мірою наші успіхи завдячують помилкам нашого ворога. Немає гарантії, що ці помилки будуть продовжуватися безкінечно. Немає гарантії, що він не зможе швидко зібрати залишки тих частин, які ще в нього залишаються. Адже крім 10 армій сухопутних військ, з яких 8 уже воюють в Україні, в нього ще є 4 повнокровні повітряно-десантні дивізії, окремі бригади спецназу десантно-штурмові, і з них поки що ми вивели з ладу лише одну бригаду з Улан-Удэ, 11-ту десантно-штурмову. З'являлися окремі ознаки того, що деякі частини з Псковської повітряно-десантної дивізії та з Новоросійської гірської повітряно-десантної дивізії з'явилися на території України. Але поки що мало що відомо про Тульську, про Іванівську дивізії, ще про деякі частини, які зараз боєготові. Вони краще підготовлені, краще, більш боєздатні, ніж ті сухопутні частини, які ми бачили. Тому, звичайно, треба продовжувати, безумовно, тиснути на ворога. Треба якомога швидше розгортати відмобілізовані резерви, а також наш іноземний легіон. Але, і я сподіваюся, що наша розвідка дуже чітко слідкує за розгортанням Псковської дивізії на території Білорусі, а також інших частин боєздатних в Росії, які вона може швидко ввести в бій. І я би не виключав, що всі ці розмови про якихось там сирійських найманців, це не для відволікання уваги від чогось іншого, від того, що противник, можливо, збирається зараз зробити.
Пане Леоніде, як би ви оцінили стан поточний і перспективний логістики отих самих ворожих збройних сил, тобто паливо, їжа, забезпечення необхідне і так далі? Зрештою, ми всі розуміємо, що надзвичайно важливо в першу чергу знищувати саме паливно-мастильні матеріали, колони з паливно-мастильними матеріалами, тому що це фактично робить оці самі танки просто машинами, які стоять і ні на що не здатні. Як з логістикою зараз у ворога, чи маєте ви інформацію або аналітику з цього приводу? Саме так. Ми до сьогодні більш-менш успішно знищували і відсікали логістичні колони. Це, безумовно, слабке місце агресора, але темп цього знищення потрібно підтримувати і навіть нарощувати. Для того, щоб ті ще залишки боєздатних частин, які окопалися неподалік Києва, Харкова, Миколаєва, Чернігова, щоб вони були ізольовані, щоб вони не могли отримувати поповнення боєприпасів і пального. І це дозволить нам їх оточувати і або брати в полон, або знищувати. Тобто знищення логістичних колон на всіх можливих маршрутах – це одна з головних завдань наших Збройних сил. Як би ви оцінили можливість і здатність розірвати кільце навколо Маріуполя? Там люди потерпають просто неймовірно, за них кожен день, ну не те, що серце болить, а просто тремтить все. Чи є якісь шляхи, можливості? Ну, очевидно, що не треба їх озвучувати детально, ворогу не треба їх знати, але чи бачите ви їх? Я впевнений, що керівництво Збройних сил, безумовно, думає про це. Це наша найбільш больова точка на цей час. І засоби в нас, безумовно, є. І сили, і вогневі засоби. Сьогодні ми продемонстрували наші можливості, знищивши більше 200 десантників поблизу Маріуполя. Це наша відплата за їхнє бомбардування цього прекрасного міста. І якщо вони не зроблять висновки, то вони набагато більші втрати будуть і далі нести. А вже яким чином наше військове керівництво вирішить деблокувати це місто і коли саме це, ну це цього я не знаю. Але сподіваюся, що це буде незадовго. Одеса. З моря вирішили не атакувати. Два кораблі відійшли від узбережжя на пункти дислокації Донузлав, Тарханкут і вирішили з моря не заходити. Чому, на вашу думку? Ну, висаджувати десант на непідготовлене узбережжя – це доволі високий ризик, якщо не самогубство. От, якби вони, наприклад, під Вознесенськом досягли успіху три дні тому, а не були знищені нашою артилерією-авіацією, якби вони мали сили для того, щоб висадити значний повітряний десант, тоді і морський десант мав би певний успіх. А без належного забезпечення, без належної підтримки, ну, ці десанти приречені. Тому вони очікують розвитку подій і поки що не ризикують. Я думаю, що якщо ситуація буде такою, як вона є зараз, навряд чи вони і далі спробують висадити цей десант. Загроза з Придністров'я, ви її бачите? На мою думку, вона на даний момент незначна, тому що там декілька тисяч військовослужбовців Росії і десь в межах 15-17 тисяч ополчення з Придністров'я. Зрозуміло, що їхня мотивація йти в бій, знову ж таки, без наявного успіху з боку Миколаєва-Воскресенська, немає ніякої фактично мотивації. І
звичайно, вони будуть сидіти тихо і навіть не нагадувати про себе. Тому що вони розуміють, що для них ця агресія також навряд чи просто так закінчиться. Залишати у нас в тилу це угрупування, я думаю, це контрпродуктивно, і про це нарешті треба щось думати. Я вам дякую, пане Леоніде, за вашу аналітику, за експертні думки. Леонід Поляков, військовий експерт, був у нашому ефірі в межах марафону. Ще раз дякую.